Вона звернулася до моєї мами з проханням. Може, хоч ви врятуєте, хоч її найменшу врятуєте. Ну і моя мама погодилась. Мама, ну як, мама була обурена, що так з євреями поводяться. Мама забрала її. Тата немає, німці шукали тата. Угу. Приходили до нас з обшуку, нічого не знайшли. Але в той момент та дівчинка була у нас вже в хаті. І Юрко говорив, розповідав, що навіть говорили з нею. Ну, на щастя, вони якось, ну, не вичислили, що вона є єврейська дитина. От. Пішли. Пару днів вони ще було, сиділи у нас в хаті. Потім маму забрали в тюрму. От. А тато, коли дізнався, ми також по квартирах розійшлись всі.